глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. За харківським сценарієм Збройні сили України можуть звільнити і Крим від російської окупації. Адже більшість військових країни-агресорки не хочуть воювати. Про це в ефірі 24 каналу розповів директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський. Він додав, що інформацію про російських військових на окупованих територіях зливають місцеві. Лисянський повідомив, що окупанти розлючені тим, що Пригожин приганяє до них зеків, які не підпорядковуються військовим і роблять, що хочуть. Також більшість негативно сприймає те, що Кадирова хочуть призначити міністром оборони або головнокомандувачем Росгвардії. У них виникає питання, чому ми, русські, повинні підпорядковуватися кадирівцю. У них через ці всі події дуже слабкий моральний стан військових. Вони просто біжать, не хочуть воювати, вони не розуміють, чому вони там знаходяться, зазначив Павло Лисянський. Я зараз їх не виправдовую. Те, що вони зробили в Ізюмі, в Бучі, на Чернігівщині, в інших містах України, за це потрібно судити і не маємо жодного виправдання, додав експерт. Він підсумував, що ситуація зараз така. Якщо піде великий контрнаступ з боку Збройних сил України, окупант просто буде бігти, як це трапилося на Харківщині. За словами Павла Лисянського, як і в Криму, на частині території Луганської та Донецької областей окупаційні війська є вже понад 8 років. Росіяни створили там цілий підрозділ так званої народної міліції та нагнали туди військових. Проте, коли пішов контрнаступ на Харківщині, вони побігли всі як скажені, в тому числі і з Луганської та Донецької областей. ФСБ Росії навіть довелося посилювати кордони. Вони перевіряли чиновників. Чому їдете? Покажіть ваші командіровочні. Хто вас відправляв? Багато кого не пропустили, пригадав експерт. 8 років вони теж там стоять. І що? Побігли. Життя дорожче. Це показник того, що російські окупанти вже не хочуть віддавати своє життя. Вони побачили, як віддали життя їх однодумці, солдати окупаційних військ. І що? Там ж Росія кидає їх на ці військові виплати, записують добровольцем, потім кажуть, що зник безвісти, а не загинув. Це всі побачили і вже зробили висновки, тому не хочуть воювати. Ось і все, пояснив Лисянський. Експерт розповів, що можливий дипломатичний процес повернення Криму, проте за умови, що впаде диктаторський режим в Кремлі. Тоді звільниться не тільки і Крим, а ще й певна кількість у вигляді 21 етнічної республіки, що сьогодні входять до складу Росії просто за договором. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.